Вітаю глядачів Суспільного. В ефірі спецпроєкт «Дебати» – програма, в якій ми для вас щотижня організовуємо дискусії на суспільно важливі теми, аби ви, почувши всі «за» і «проти», зробили власні висновки. І сьогодні ми поговоримо про зменшення кількості державних вихідних, плюси та мінуси. Розпочнемо із сюжету Ірини Терлюк. За розрахунками Міністерства економіки України, у 2021 році українці відпочивають 115 днів на рік. У 2022 таких днів буде 107. Неробочі дні визначені у Кодексі законів про працю. Про це йдеться у 73 статті. Протягом року неробочими є 11 святкових днів. 1 січня – Новий рік, 7 січня і 25 грудня – Різдво Христове, 8 березня – Міжнародний жіночий день, 1 травня – День праці, 9 травня – День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, 28 червня – День Конституції України, 24 серпня – День Незалежності України, 14 жовтня – День захисників і захисниць України. Також неробочими є дні релігійних свят Великодня і Трійці. Щороку вони припадають на різні числа. Оскільки іноді неробочі дні припадають на суботу або неділю, їх переносять. Наприклад, прийдешнє Різдво Христове 25 грудня припадає на суботу, тож неробочий день перенесуть на понеділок 27 грудня. А Новий рік 1 січня у 2022 припадає на суботу і неробочий день перенесуть на понеділок 3 січня. Нас обстоював Інститут національної пам'яті зменшення кількості вихідних, але він це обґрунтовував, ну, звичайно, ідеологічними поглядами, декомунізацію, прагнення, ну, створити якісь патріотичні національні настрої України і в працівників. Чому суть вихідних? І чому проти такої кількості вихідних насамперед держава? Це є той період часу, коли працівник не перебуває на роботі, але йому це оплачують. І тому, ну, десь навіть наші можновладці, представники влади кажуть, ну, забагато. Чому ж тому, якщо разом 11 вихідних, це цілий робочий тиждень більше, оплачувати, а де ж той продукт, який створюється? Це вже давним-давно вирішили собі приватні всі організації, вони це вирішують шляхом погодинної, позмінної оплати праці. Голова громадської організації підприємці Галичини Ольга Шахін розповідає, така кількість вихідних, яка зараз є в українців, підприємцям невигідна. Підприємцям невигідно, так як вони самі заробляють собі на хліб, не отримують від держави жодної копійки дотації. І працівники, які виходять в них на роботу, святкові дні, вони зобов'язані їм оплачувати двійну заробітну плату. А це подвійні податки. І особливо не розумію того, коли свято виходить на суботу і переносять на понеділок. Для чого? Якщо субота все одно вихідний день. І люди відсвяткували, і для чого робити ще лишній день понеділок вихідне. Є багато працівників, які не хочуть виходити у святкові дні. І ми, підприємці, не можемо їх ні заставити, ні заохотити, щоб вони вийшли. І в ці дні якраз приходять перевірки з охорони праці і перевіряючи святкові дні, працівники працюють на роботі чи не працюють. І питаються, чи ми їх заставляли працювати в ці дні, чи не заставляли. Ну, а коли працівники не виходять, то ми багато втрачаємо. Психологиня Любов Медведь розповідає, відпочинок робить працю людей якіснішою. Скорочувати кількість вихідних – це є злочин перед людьми. Чому? В світі зараз йде тенденція зменшення робочого тижня, робочого дня. В розвинених країнах це зазвичай 5-6 годин і 4 дні на тиждень. Вже є країни, які так працюють, вони не розорились. Навпаки, їхня економіка росте, тому що в людей зростає творчий потенціал, люди відпочивші, люди вміють краще працювати, більше роблять винаходів. Якщо люди перевантажені, люди знаходяться в постійному стресі, і про якусь оптимізацію мова не йде, мова йде тільки про виживання. Особливо, каже психологиня, кількість вихідних не можна зменшувати, коли люди живуть у стані стресу. Періоди емоційної напруги людям необхідне свято для того, щоб вони мали ресурс переживати трагедії, втрати, складну економічну ситуацію. Свята – це завжди якесь планування майбутнього, це зустрічі з рідними, це такий собі тімбілдинг сім'ї. Ольга Заставна розповідає, вихідні – це не завжди фінансові втрати для держави. Проводячи дослідження, я дізналася, що насправді в Європі ми одні з країн, де має найменше вихідних, а не найбільше. І що ніяким чином не корелюється кількість вихідних і кількість, якість економіки, кількість створеного продукту. Чому? Бо у вихідних насправді люди відпочивають і більше витрачають. І тут уже задіюється сфера послуг, сфера торгівлі. Тобто насправді для економіки це також великий поштовх. Це великий поштовх з другого боку. Працівники відпочивають, а вже відпочившими, прийшовши на роботу, вони створюють набагато кращий, ефективніший і якісніший продукт.
Про те, чому варто зменшити кількість вихідних, нам сьогодні буде розповідати Олег Луцишин, кандидат економічних наук та доцент Західноукраїнського національного університету. Вітаю вас, пане Олеже. Вітаю. Опонує йому Андрій Присяжний, голова Тернопільської обласної ради профспілок. Мої вітання. І нагадую учасникам і нашим глядачам регламент наших дебатів, які традиційно складаються з 4 раундів. В першому раунді ми слухаємо позиції наших учасників дебатів. Кожен матиме для цього по 2 хвилини, по хвилині на реакцію і по 30 секунд на контрреакцію. А другий раунд – раунд запитань. По 2 запитання кожен матиме можливість поставити. В 3-му раунді ми слухаємо людей, які підтримують ту чи іншу позицію. І в 4-му раунді підбиваємо підсумки. Розпочинаємо, як я вже казала, із першого, де ми заслуховуємо позиції. Пане Олеже, оскільки ви представляєте на сторону «за», то 2 хвилини маєте для того, щоб розповісти, на вашу думку, яка ваша позиція стосовно того, чому варто зменшити кількість державних вихідних. Наразі їх є 11. Всім доброго дня ще раз. Парадоксально дивно то, що їх є 11, але коли відкриваєш календар на 2022 рік, відкриваєш січень місяць, то виходить і там більше. Виходить тільки 2. Саме цікаво то, що в нас перша субота переноситься на 3, і 7 Різдво, п'ятниця, святкуємо. Далі вся субота, неділя, в нас вихідні дні, ті, що по стандарту. Але тут питання, напевно, глибше закопане про те, що наскільки ми маємо вихідних офіційних, які червоним в календарі, а як люди до цього ставляться і яка активність. І, напевно, з економічної точки зору, як держава в цей час працює, скільки вона отримує доходів. Якщо проаналізувати доходи державного бюджету по місяцях, то січень місяць насправді є найменш продуктивним місяцем. Якщо взяти 2021 рік, то ми бачимо, тільки 66 мільярдів гривень було надходжень в січні місяці, в лютому, який є коротким місяцем, вже 77, і потім пішло 108, 105, 118, 115. Це говорить про те, що економічна активність падає, але парадокс в тому, що січень місяць, де всі ілюзорно складається враження, що ми маємо багато вихідних, він не має стільки вихідних, скільки потрібно, скільки би мало бути, або як більшість каже, що потрібно робити на всі свята. Але з іншого боку, ми на тих святах десь менш економічно активні. Але з іншого, напевно, з іншого боку, також варто додати, що люди, які в січні приїжджають, це насправді різдвяний місяць, це місяць, коли дуже багато новорічно-різдвяних свят, всі стараються віддихнути, і велика частина людей насправді працює, працює навіть вихідні дні. Я знаю, ви також 31-го будете працювати, так, практично до вечора, і аналогічно ми говоримо про те, що, скажімо, складання фінансової звітності, річні фінансові звітності, тобто всі працюють, всі активно займаються своєю роботою, але так складається, що економічна активність цей місяць чомусь падає. Провисає. Дякую, пане Андрію. Можете зараз впродовж хвилини відповісти на те, що ви зараз почули від вашого опонента. Пан Олег зосередив свою увагу виключно на місяці січні, який ще називається в нас найбільш святковим місяцем, оскільки тут і новорічні, і різдвяні свята. Але в цілому в нас тривалість робочого часу більш-менш рівномірно розповсюджена, розподілена між місяцями року, і економічна активність не має ще певний сезонний характер, який пов'язаний, скажімо, із навіть галузева економічна активність. Скажімо, в сільському господарстві економічна активність, незалежно від того, скільки б там днів не було, вона більш в літній період часу – липень, серпень, вересень. І в січні там такої економічної активності немає. Тому мені здається, що та система зараз часу, робочого часу і часу відпочинку, яка вже і давно в нас існує, яка давно в нас запроваджена, вона є найбільш оптимальна. Угу. Дякую. 30 секунд ще маєте, пане Олеже, щоб відповісти, якщо маєте що. Пан Андрій правду сказав, що загалом, якщо брати рік, то ми маємо рівномірний розподіл, і звичайно, що є варіанти так званої синусоїди, коли хтось рухається більш економічно активний в січні місяці чи в зимових місяцях. Це ресторанний бізнес, це відповідно кафетерії, це різного роду торгівельні мережі. Бо, скажімо, виручка перед святами, такими як Новий рік, Пасха, завжди в торгівельних мережах вища. Але є періоди, коли, скажімо, провисають ті місяці, ті галузі, а на пік виходить там сільське господарство. Тому десь загалом
в економічному плані ми маємо більш-менш рівномірно збалансований місяць. Що стосується надходжень до бюджету, то тут, відповідно, ці перекоси є, звичайно, і навантаження більше лягає на останні місяці року, більш-менше на перші, менше на перші місяці, але воно збалансовується за рахунок, відповідно, фінансових інструментів, за рахунок того, щоб ми не мали, відповідно, негативного значення там по виплаті заробітної плати чи забезпеченні пенсії через виконання державного бюджету, який, до речі, вже прийняли на 22-й рік. Добре, дякую. Тепер дамо можливість пану Андрію впродовж 2 хвилин розповісти і пояснити свою позицію. Чому оптимальною є ця система економіки? Є оптимальна система. По-перше, я хотів би трошечки ширше цю проблему обговорити, чи цю тематику обговорити. Є Конституція України, стаття 45, яка говорить, що кожна людина має право на відпочинок. І саме вихідні дні – це ці дні відпочинку, де людина може принаймні відтворити свою робочу силу, відновити свою працездатність. І якщо порівнювати із країнами сусідніми навіть, то в Україні не найбільша кількість днів святкових і неробочих, які визначені статтею 73 Кодексу законів про працю. Ви вже називали, в нас є їх 11. Наших сусідів у Польщі є їх 13. Я в свій час бував на запрошення турецької профспілки «Тюркметал» в Туреччині, в них таких днів є 16. От, в Канаді їх є 15, тому ми не є передовиками у цій сфері. І, власне, є такі ще й норми, скажімо, в Канаді є так звані довгі вихідні, коли до суботи і неділі додається ще додатковий раз у квартал додатковий понеділок вихідний. Це з метою того, щоб сім'я мала можливість змістовно відпочити у цих 3 дні. І це має і певний морально-психологічний аспект, фактор єднання сім'ї, покращення атмосфери і, звичайно, змістовності відпочинку. Угу. Зрозуміло. Пане Олеже, маєте хвилину. Зараз почули прокоментувати. Можете слова пана Андрія. Цілком підтримую, хоча ніби на іншій позиції, але насправді на сьогоднішній день Україна не є в тій, як держава, яка має найбільшу кількість вихідних. Насправді їх в році 11 зараз. Багато хто критикує це, але насправді ми маємо доволі збалансований час і потрібно відпочивати. Але тут питання в тому, що ми маємо вихідні, як я вже говорив, офіційні і десь, напевно, неофіційні, коли, скажімо, є робочий день, але в той час от якраз просідається економічна активність, тому що є релігійне свято або є свято якесь інше, і в той час немає тої високої продуктивності праці. Тут питання відношення до праці, напевно, найбільш оптимальне. Так. І то, що Канада, я маю також хороший досвід в тому, що продовжують ці дні в Канаді відпочинкові, воно дає дуже позитивний результат через те, що можуть спланувати і відпочинок, і подорожі. Це зміцнює і в кінцевому результаті дає кращий ефект на тих 5 робочих днів, чим сидіти і, вибачте, в офісі думати про щось інше, а не про роботу. Дякую. Пане Андрію, маєте ще 30 секунд зараз і завершимо перший раунд. Знову ж таки, погоджуюся з паном Олегом. В принципі, він як економіст і я як громадський активіст, ми розуміємо про те, що людина повинна і працювати, людина повинна і відпочивати. І не дарма був досягнутий той баланс, що тривалість робочого дня має бути 8 годин, тривалість робочого тижня 40 годин. І, власне, тут є певні медичні параметри, тут є психологічні параметри і економічні параметри. Це поєднання оцих параметрів, ну, і має саме вирази у трудовому законодавстві і в цілому в системі нормування робочого часу. Дякую. Я дещо трохи підсумую для наших глядачів те, що було проговорено в першому раунді. Ми почули від Олега Луцишина про те, що січень є найменш економічно активним місяцем. І частково це також пов'язано з тим, яку кількість вихідних днів ми маємо у зв'язку з релігійними святами. Від пана Андрія ми почули про те, що система, яка є зараз, налагодження відпочинку і роботи, є найбільш оптимальною. Та й, зрештою, є країни, в яких ще більше вихідних, ніж в нас. Пропоную детальніше поговорити про це вже в 2-му раунді. Отож, трохи детальніше ми можемо заглибитись в цю тему. Чи не забагато часом українці відпочивають? Шляхом запитань. Маєте можливість один одному поставити по 2 запитання і по 2 хвилини будете мати на відповідь. А пане Андрію, розпочинаємо із вас. Тоді по черзі кожен ще поставить. Зрозуміло. Я би
хотів пана Олега поцікавитися, що є важливішим з вашої точки зору, матеріальне, фінансове, чи, скажімо, суспільне, сімейне, от категорії такі поняття філософські? Бо завжди кажуть, що не женись за матеріальним. 100%. Ви знаєте, коли ставиш за мету отримати матеріальний зиск, то завжди виникають перші перепони, які на шляху, це як тебе сприймають зовні. І тут питання в тому, що матеріальне не завжди повинно бути первинним. І я з вами цілком погоджуюсь з тим, що деколи кажуть, коли дуже сильно хочеш втримати щось в руках, то між пальці пролазить. І це неправильно. Через те, що матеріальне приходить тоді, коли людина комфортно працює, коли вона має належний відпочинок, тоді, коли вона приходить і в неї створені належні умови праці, і вона отримує від цього задоволення. І в кінцевому результаті це приносить хороший фінансовий результат. Тому я все ж таки більше прибічник того, що цей баланс має... Загалом він має спостерігатися постійно і всюди, і напевно тут питання від роботодавців, як вони забезпечують робоче місце, наскільки комфортно працювати, наскільки колектив підібраний також, це моральна цінність також через те, що ми більшість робочого все ж таки часу проводимо на роботі, і якщо людина себе почуває на роботі комфортно, вона тоді більш ефективно працює, вона має більший коефіцієнт корисної дії, зараз дуже модно казати, що KPI є достатньо високим. Тому я вважаю, що ці речі повинні бути збалансованими. Дякую. Дякую. Єдине, що могла, я би уточнила, наскільки збалансовані. Тобто 11 вихідних днів, державних вихідних, це забагато чи можна скоротити? Ну, насправді більшість експертів говорять, що потрібно скорочувати, через те, що буде менше вихідних днів, ми будемо мати кращу дохідність, скажімо, чи економічну ефективність. Але з іншого боку, я все ж таки, напевно, погоджуюсь сьогодні на 100% з паном Андрієм, те, що існують не тільки економічні чинники, а й так звані моральні чинники, чинники медичні. Тому зараз більшість фахівців навіть притримується тої точки зору, що бажано відпустку брати два рази в рік, рівномірно її розподіляючи. Зрозуміло. Дякую, пане Андрію. Маєте ще 30 секунд, аби прокоментувати. Я погоджуюся з паном Олегом про те, що дійсно час роботи, час відпочинку треба внормовувати, збалансовувати. І з приводу відпусток, які беруться зараз рівномірно в зимову пору і літню пору року. Я мав приклад, ми побували на закарпатській фабриці лижній Фішер, і там дійсно весь трудовий колектив зимою йде на 2 тижні відпустку, і потім літом теж усі йдуть в відпустку, виробництво на цей час припиняється, люди відпочивають, потім вони з новими силами повертаються на свої робочі місця і дають на погану продуктивність тобто праці. Тактика виходить. Пане Олеже, маєте можливість поставити ви питання опоненту? Пане Андрій, напевно, питання буде доволі банальним, але мені здається, воно буде цікавим для наших слухачів. Ви назвали Канаду як один з прикладів найбільш соціально відповідальної держави, де робочих, де відпускних днів є 15 в році і де продовжують відпустки. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи було б ефективно в Україні запровадити механізми додавання одного дня до так званих довгих тижнів відпустки, так званий довгий вікенд, для того, щоб люди провели більше часу сім'єю, оздоровились, можливо, набрались позитиву, і як воно вплине на їх як емоційний, так і економічний стан? Дякую. Я мушу констатувати, що Канада – це економічно розвинена країна, нам ще надто і надто далеко до рівня її економічного розвитку, тому ми могли би поступово наближатися до її стандартів, до того, щоб дійсно запроваджувати і додаткові вихідні дні з метою забезпечення повноцінного сімейного відпочинку для людей. І я сподіваюся, що з часом ми прийдемо до такого ж самого рівня, як і Канада. Угу. Дякую. Я думаю, що тут дуже правильна позиція в тому, що не можна все переносити з одної держави на іншу. Треба зважати на і менталітет, і соціальний, і економічний стан. Тут якраз пан Андрій дуже правильно сказав про те, що нам потрібно прагнути до кращого, але виходити з тих можливостей, які так, має держава. Які зараз має, згідні. А чому наразі ми не маємо такої можливості? Тобто які можуть бути наслідки?
Ну, у нас, якщо буде три дні вихідних, то, знаєте, як кажуть, в понеділок прийшов на роботу, ще не почав працювати, в вівторок вже ніби щось хочеш працювати, але ще не зовсім влився в справу, в середу почав працювати, а в четвер вже думаєш, що в п'ятницю перед вихідним, і вже нема коли працювати. Тому тут питання в тому нашого ставлення, психології. І українці насправді дуже трудолюбивий народ. І ми розуміємо, що є різні ситуації, особливо в період там постпандемічної кризи, як зараз всі на це нарікають. Але є такі моменти, особливо в різних і в тих самих і державних структурах таке буває. І тут питання в тому, що українець спасається як може, він або йде на неофіційну роботу, яка є на ринку чорну, кажуть, на чорно працювати, або тут в Україні, або відповідно може їхати за кордон. Але ми до цього не агітуємо українців, бо все-таки можливість треба відпочивати, бо... є важливою. Сонію, але якщо ще шукати зв'язок між режимом праці відпочинку і бюджетними коштами і порівнювати січень і грудень, то от в грудні, подивіться, об'єкти, які от-от мають здаватися і треба освоїти бюджетні кошти, там теж люди працюють, перевищуючи норми часу і змінні, і тижневі, і вихідні в тому числі теж працюють. Повернемося до регламенту наших дебатів. Маєте можливість зараз поставити друге питання опоненту. І пане Олеже, матимете 2 хвилини, би відповісти. Пане Олеже, я ще один аспект нашої теми сьогодні хотів би зачепити. Скажімо, є дійсно намагання ще й зменшити кількість неробочих святкових вихідних днів саме з політичних мотивів. От як ви розцінюєте такі речі? Категорично негативно. Через те, що якщо в питання економіки, соціальної політики чи чогось іншого в'язуються політичні аспекти, це призводить до того, що ми маємо однозначно негативний аспект. Тому тут питання мають бути чітко виважені, політика має відійти навіть не на другий, а на 10-й план. І тут треба чітко радитись з експертами, з фахівцями, прораховувати, і якщо є якісь політичні чинники чи моменти щодо запровадження тих чи інших вихідних, я думаю, це повинно радитись суспільством. Якщо суспільство його сприймає нормально, тоді можна до цього йти. Якщо це привілея якоїсь однієї з політичних сил, особливо якщо тих, які знаходяться в той час при владі, це однозначно негативно впливає на загальний баланс сил в суспільстві. Бо я веду мову якраз про 2 дні, які є об'єктом дискусій. Дискусій, так. Це якраз 1 травня, День праці, який наш профспілковий. І 8 березня, жіночий день. Саме ці 2 дні якраз є предметом дискусії, чи варто їх залишити вихідними, чи не варто. Хоча про 1 травня його святкують більше 100 країн світу, а 8 березня теж десятки країн вважають його святковим і вихідним. Якщо не помиляюся, Інститут національної пам'яті ініціював такі зміни про те, щоб відрізати оці 2 дні в силу декомунізації свят і залишити 9 вихідних без 8 березня і 1 травня. 1 травня – це не комуністичне свято, воно зародилося у Чикаго в 1870 році, коли робітники підприємств в місті Чикаго стали на захист своїх трудових прав. Але є зв'язок з... Ну, потім його в часи в радянські його трошечки скомунізували. Але це не означає, що його треба скасовувати взагалі. Власне, пане Олеже, хочемо почути вашу думку. В двох словах. Я, напевно, все ж таки буду, скажімо, нейтралітет притримуватись. Насправді, 1 травня – це не комуністичне свято. Я тут цілком погоджусь з паном Андрієм. Це ще з часів Америки пішло. І з давніх часів. І це питання в нас так, солідарності трудящих. Так, і його декомунізували, сказали, що привласнили собі. В нас багато свят, які насправді в свій час були привласнені кимось і видані за свої, для того, щоб був, можливо, менший супротив суспільству в свій час, а потім, щоб вони прижилися. Ну, на жаль, ми не знаємо, моє покоління не знає іншого свята 1 травня, як не комуністичне. Але прочитавши історію, прочитавши відповідно, пошукавши, зараз дуже просто в інтернеті, загугливши це все, можна зрозуміти, що це не комуністичне свято. Що стосується 8 березня, тут, напевно, більш контроверсійні підходи, бо хтось каже, що це там день народження Клари Цеткін, так? Хтось каже, що це... Я, наприклад, вважаю, що свято жінки, як кажуть, так, правильно, неправильно, що, як хтось сказав, що один день, то 365 днів в році це свято жінок, але насправді, так чи інакше, ми маємо мати той день,
коли ми з гордістю кидаємо все, біжимо за квітами, щоб зробити жінці, дружині приємне, дочці, мамі. Через те, що це, напевно, не стільки свято жінок, як свято чоловіків для жінок, щоб вони мали згадати про добрі справи і зробити Зрозуміло. Щось позитивне. Дякую вам за позицію. До речі, різноманітні свята, вони і пожвавлюють економічну активність. Так, ну, рахуйте, що як піднімається рівень продажі квітів так. на 8 березня, солодощів. Зараз багато свят приходить до нас з-за кордону, які ми також не сприймаємо. Наприклад, той самий Хеловін також. Це не офіційне свято, але зараз його в Україні дуже серйозно святкують. Багато хто з релігійних переконань вважає, що це неправильне свято, ми маємо свої свята і так далі. Але воно приживається, молодь до нього ставиться по-іншому. І також воно спричиняє, навіть ціла індустрія розвинулася під це свято для того, щоб забезпечити івент комерціалізація. Вирощення гарбузів. Ми зараз перейти до можливості поставити ваше питання останнє пану Андрію, і ми переходимо до третього раунду. Дякую. Пане Андрій, питання, напевно, знову ж таки буде в іншому характері трошки. Скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, якщо ми зараз би вийшли на те, що залишилось у нас 9 вихідних днів в році, от чи це би, як на вашу думку, це б спричинило економічний сплеск чи ні? Звичайно, що на мій погляд, що ні, бо залишивши, додавши ще 2 додаткових робочих дні, це ми додамо ще 16 годин роботи для кожної людини. Так, якщо на сьогодні баланс робочого часу річний складає близько 2000 годин, плюс-мінус, в залежності від року, то тих 16 годин економічних проблем, якогось сплеску в розвитку економіки не дадуть, на мій погляд. Дякую. Можете додати, прокоментувати? Цілком згідний з тим, що тут потрібно виходити з загального бачення. І, як сказав пан Андрій, в масштабі 16 годин до 2000 годин загальних робочих нічого не додасть. А все ж таки ми знаємо, що особливо водії знають, що якщо ти нараз їдеш, дуже стомлений, деколи вистачає 15 хвилин, щоб відпочити, і з новими силами продовжити далі рух. Так само і тут додаткових 16 годин відпочинку це може бути додатковим ефектом економічного, економічного збільшення навіть того самого доходів до бюджету чи власних доходів людей, воно не дасть якогось там відповідно хорошого результату. Дякую, ми переходимо до третього раунду. Як я анонсувала, в цьому раунді ми знайомимося із групою підтримки кожного з вас, тобто тих людей, які вас підтримали. І розпочнемо із Тараса Маршалка, професора кафедри податків та політики Західноукраїнського національного університету, який підтримав сторону «За», пана Олега Лоцишина. І слухаємо його питання до Андрія Присяжного. Велика кількість вихідних, необґрунтованих вихідних, вона шкодить економіці нашої країни, адже ми знаємо, що якщо ми працюємо, ми створюємо якусь певну додану вартість, яка акумулюється в якісь певні отримані доходи, отримані вигоди, в отриманий продукт. І тому, якщо ми більше відпочиваємо, це свідчить про те, що ми менше працюємо і ми менше створюємо доданої вартості. І це загалом впливає на багато різних сфер. Ну, зокрема, якщо ми отримаємо менше доданої вартості, ми зможемо менше продати товару. Якщо ми менше зможемо продати товари, ми отримаємо менше доходу, і з такого доходу буде сплачено менше податкових надходжень. Тому необґрунтовані вихідні, вони призводять до застою економіки і зменшують рух економіки до якогось певного свого максимального зростаючого рівня. Тому держава на сьогоднішній день повинна зробити все для того, щоб кількість вихідних переглянути і залишити насправді ті вихідні, які, ну, які є необхідними. Скажімо, це якісь найбільші релігійні свята, зокрема це Різдво, це пасхальні свята. Також ми повинні говорити про те, що є в нас ряд державних свят, ну звісно, що це кущунство працювати, такі державні свята, скажімо, це Незалежність України, скажімо, День Конституції, ну і ряд інших свят, яких ми шануємо, які ми повинні святкувати. А все, що стосується інших свят, скажімо, там тих свят, які прийшли від нас ще з комуністичних часів, ми повинні від них відмовитися, якщо ми хочемо, щоб економіка України зростала. У мене є питання до гостя студії, зокрема, воно стосується наступного. Яким же чином наповнювати державний бюджет, забезпечувати необхідними ресурсами працівників в ті дні, коли вони перебувають у вимушеній так званій святковій відпустці?
Дякую за питання, пане Тарасу. Він говорив про необґрунтовані вихідні і святкові дні. От, і перераховуючи ті, які він вважає обґрунтованими, він знову підвів нас під ці два дні, про які ми говорили. Про 8 березня. Я трошки уточнюю. Для прикладу, в нас є така річ, як перенесення вихідних, коли вони, державні вихідні там попадають на суботу-неділю, тобто ми тоді ще святкуємо. Святкуємо. І в нас виходить довгі вихідні дні. Ну, уявіть собі, що яка може бути робота 8 чи 9 січня? Ми розуміємо, що це релігійне свято, і навіть люди віруючі, вони в ці дні працювати фізично не будуть, бо вони вважатимуть, що це є гріх. А з приводу того, як же ж наповнювати бюджет, забезпечувати ресурсами, це треба за рахунок підвищення продуктивності праці. Скажімо, можна працювати менше, але виробляти більше. Це в нас же ж, на жаль, особливо в промисловості, вже застаріле обладнання, в нас немає новітньої техніки. Тобто, якщо ми будемо йти шляхом модернізації виробництва і підвищити продуктивність праці, то можна буде мати і більше вихідних. До речі, окремі країни, тому в першу чергу це країни Скандинавії, вони вже переходять на 36-годинний робочий тиждень. Тому що в них високий рівень продуктивності праці, вони вважають, що люди в них можуть вже відпочивати і триваліший період часу. Зрозуміла позиція, дякую. Сторону проти Андрія Присяжного підтримала Олена Краснопера, студентка юридичного відділу Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола. Слухаємо її аргументацію і питання до пана Олега. Я вважаю, що в Україні потрібно збільшувати кількість вихідних, не тільки як на даний момент є, ну, в загальному півп'ятниць, половина п'ятниці, субота, неділя, і з тим, що поширена хвороба така як ковід, кожен громадянин України потребує вихідних, щоб організм мав можливість відпочити, тому що кожна людина має право як і на відпочинок, так і на робочий час. У мене є питання до гостя студії. На вашу думку, чи не буде в кожної людини професійне вигорання через те, що буде зменшена кількість вихідних, чи не буде, чи буде в нас якісна робота виконуватися, як на вашу думку? Також 2 хвилини. Так, дуже дякую. Гарне питання. Ви знаєте, що сьогодні дуже актуальне питання професійного вигорання. І тут дуже правильно ми на початку зачіпали цю тему, що повинні бути створені хороші умови як праці, так і відпочинку. І дуже часто трапляється так, що якщо ми подивимося в великих компаніях, міжнародних компаніях, вони мають відповідно простори, створених в офісах для відпочинку, для того, щоб людина могла комфортно провести навіть ту саму годину часу обідньої перерви, коли вона там 15-20 хвилин може перекусити і далі провести час для того, щоб розрядитись, пограти в теніс, просто посидіти, почитати книжку, послухати музику, розслабитись. Mm-hmm. Це дуже ефективно спрацьовує, і це якраз закриває питання емоційного вигорання. Що стосується питання іншого, в тому, як ми будемо працювати і чи це ефективно буде, насправді ми маємо право відпочивати, але ми не маємо право відпочивати необґрунтовано. Тож вже казав пан Андрій, що дуже часто трапляється, коли людина приходить на роботу, але не працює. Тоді ефективність її роботи знижується. Якщо порахувати весь час неефективної роботи, то тоді якраз є питання в тому, що вони вкладаються в тих 11 вихідних днів, які є в Україні закладені. Але питання в тому, що ми повинні зараз чітко працювати над тим, щоб думати раціонально, думати, як кажуть зараз модно, смарт, тобто дивитись вперед і не гнатись за тим, щоб ми багато виробляли, а виробляли якісне, яке буде мати велику інтелектуальну цінність і буде мати велику додану вартість, що казав той сам пан Тарас, що дасть можливість Україні наповнювати і бюджет, наповнювати і доходи відповідно самої людини, і воно повинно бути абсолютно збалансованим. Емоційне вигорання приходить тоді, коли є велике емоційне навантаження всередині самого колективу, тому тут треба також і дивитись на те, щоб хороша була аура роботи в колективі і гарно був підібраний трудовий стаж. Дякую. Ми ще запитали, наші колеги, точніше, запитали думки звичайних жителів області. І я пропоную спершу почути тих, які вважають, що не варто зменшувати кількість вихідних днів для українців. Почуємо зараз їхню думку. І також пан Олеже матимете можливість прокоментувати те, що сказали тернополяни.
Я думаю, що в українців не забагато вихідних. Я навпаки думаю, що потрібно більше відпочивати, тому що це, напевно, також залежить багато від роботи і взагалі від самої людини. Ну, це, власне, моя думка. Думаю, що ні. Чому? А, ну, треба колись і віддихати. Війна, коронавірус, психіка. Хай святкують, хай дивляться на світ Божий і хай не їдуть на заробітки мільйонами, хай вертається додому і будують Україну в себе. Хто отримує гарні зарплати, то йому може менше бути робочих днів, а кому людина, не маючи таку низьку зарплату, щоб заробити, прожити, ви самі знаєте, як на низьку зарплату, чи можна тут прожити. Так? Ніхто не проти, щоб довго багато відпочивати. Ніхто, всі хочуть відпочивати. Ну, тут вже залежить від суспільства. Буквально коротко. Так, ну тут питання мотивації. Бачите, ми говоримо про те, що якщо людина мотивована і вона має хорошу заробітну плату, вона йде на роботу, працює. Якщо також думаю, що якщо їй комфортно і вона себе почуває на роботі і реалізується на роботі, вона й не хоче відпочивати. Тут питання в тому, що як це збалансувати. І мужчина дуже гарно сказав, що коли ми маємо низьку віддачу від затраченої робочої сили на роботі, а нам за це виплачують мінімум, то відповідно людина з таким ентузіазмом і працює. Але я думаю, що тут питання, напевно, не стільки в тому, як правильно збалансувати кількість вихідних днів, а можливо, дійсно, так як було сказано, що, можливо, не варто переносити деякі свята, коли вони попадають на вихідні. І тут питання використання раціонального часу. Я, напевно, не зовсім розумію також, коли, наприклад, вихідний день попадає там Конституція України в суботу, в понеділок ми маємо відпочивати. Угу. Ну, ніби гарна ідея через те, що вихідний день, який законний, мав би бути вихідним, він попав на суботу чи неділю і треба його, як кажуть, не втратити. Але тут питання, якщо немає якихось релігійних переконань чи що, то тут, можливо, якщо це не релігійне свято, то його можна не переносити, і це би було більш ефективніше використання робочого часу. Але знову ж таки, треба радитись з фахівцями, психологами, які також скажуть про це, чи не буде лишнього навантаження на той час. Я думаю, що тут питання дуже тонке, і ця грань, вона, напевно, настільки крихка, щоб не зруйнувати якраз баланс з тим, як ми відпочиваємо і як ми працюємо. Дякую. А тепер пропоную послухати думку тернополян, які вважають, що можливо трохи і забагато вихідних, але нагадую, що опитування не репрезентативне, воно не відображає думки більшості мешканців області, отож ми слухаємо, і пане Андрію, також матимете можливість прокоментувати. Уважно слухаю. Забагато трохи вихідних. Бо наші люди святкують і польські свята, і українські, і російські всі на купу. Треба релігійні свої святкувати, а не польські і всякі. І менше святкувати тих руських свят. Може, і забагато. Людина вибивається з робочого ритму, пізніше тяжко війти в русло. І я також так вважаю, що краще менше святкувати. Багато святкових днів. 8 березня – це таке. Це можна і не скорочувати. Це, бо то не наше свято. І знову релігійні і політичні мотиви з цього приводу звучать. От. Хоча ми тут більше акцент робимо на економічні аспекти. Угу. Часу роботи і часу відпочинку. І в даному випадку люди мають право на таку свою позицію, але я буду надалі наполягати на тому, що в нас саме оптимально збалансований режим часу відпочинку і в трудовому законодавстві, і в інших нормативних документах. От готуючись до програми, я передивлявся, які вихідні, в яких країнах, і звернув увагу на найбільш потужну країну Європи – Німеччину. В Німеччині є 8 святкових вихідних днів загальнодержавних, так званих федеральних, які стосуються всієї Німеччини. Всіх земель. Всіх земель. Складно. Але свої окремі землі, маючи свої додаткові вихідні, в залежності від своєї специфіки, їх теж назбирюється більше 15. А от з приводу переносу вихідних, які співпадають із, верніше, святкових, які припадають на вихідні дні. Так от, саме в Німеччині вихідними є 31 грудня і 1 січня.
Тому що 31 грудня нам треба приготуватися до зустрічі Нового року, правда ж? От. Тому тут різні можуть бути точки зору, різні думки, але я буду наполягати на своєму і своєї позиції, своєї думки не змінюю. Дякую. Ще є питання від редакторської групи, і тут я хочу трохи зачепити питання, яке ми вже частково десь зачепили в попередніх моментах обговорення цього питання стосовно декомунізації свят і пропозиції Інституту пам'яті святкувати вихідним не 8 березня, а, наприклад, 9 березня, і пов'язувати це не з жінками, а радше з Тарасом Шевченком. Ну, питання в тому, ви знаєте, коли є резонансне питання і воно виникає, викликає напругу в суспільстві, звичайно, що вона може позбутися тільки з плином часу. І тут дуже гарно сказали також наші глядачі, тернополяни, про те, що можна, ми можемо святкувати це свято, ніхто його не забороняє. І якщо охота привітати жінку 8 березня, то чого не можна привітати 9, 10 чи в якийсь інший день року. Але тут питання в тому, чи потрібно вихідний. От власне, і питання... ще один момент стосовно економічної частини. Угу. Чи потрібно оплачувати, тобто чи робити це оплачуваним вихідним, якщо, наприклад, він випадає вже на понеділок, і людина і так не йде на роботу, ще при цьому за неї зарплата і платиться, і так далі. Ну, тут я перепрошую, пане Олег, бо в даному випадку він не є оплачуваним вихідним. Тому що якщо людина в цей день не працює, якщо в неї відрядна форма роботи, оплати праці, то він нічого в цей день не заробить. Аналогічно, якщо він має почасово, чи просто він на окладі, то зберігається просто цей місячний оклад, і тут додаткової оплати немає. Хіба б, якщо б людина в цей день працювала, так, от тоді вже йде або надається інший вихідний день, якщо людина працює вихідний, або здійснюється оплата в подвійному розмірі. Зрозуміло. А з приводу, от ви говорили про 8 березня, в Швеції є така країна, скандинавська, де вихідними, офіційними вихідними є День матері і День батька. Ну, з політичної точки зору, напевно, це було б для українців більш приємливо. Так. Так, ну тут питання, я знову ж таки кажу, я думаю, що 8 число може бути робочим днем, і від того ніхто ні не програє, ні не виграє. Але питання в тому, що все рівно має бути збалансований кількість днів відпочинку. І ви кажете про навантаження з боку. Так, воно ніби не оплачувано чи оплачувано. Якщо в цей вихідний день, то все рівно оклад зберігається. То, що якщо ми працюємо по кількості виробів від відрядно виробничої справи чи якісь інші, коли ми від виробітку працюємо, то тут питання в тому, чи ти працюєш, чи не працюєш. Вихідний, не вихідний. Ми ж не зменшуємо заробітну плату в лютому, бо в лютому тільки 28 календарних днів, а там 31. Заробітна плата теж саме, хто на, працює тут, на посадовому окладі. Тут питання, якщо посадовий оклад, то дійсно немає відкоригування 30-31 день. Так прийнято, що в нас є фонд заробітної плати річний, який ділиться на кількість місяців, на 12 місяців в році. Якщо в місяці попадає 3 вихідних з перенесеними, чи попадає один вихідний, як скажемо, в тому самому березні місяці, без перенесень, то відповідно від того заробітна плата не страждає, і відповідно і всі відрахування, і всі здійснюються від загальної кількості загального фонду заробітної плати. Але питання, вже ви заділи про те, що це питання моральності, питання політизованості того свята. І тут ми маємо, як кажуть, багато своїх національних свят, ми маємо багато своїх традицій. І питання в тому, що Інститут національної пам'яті підняв, що ніби не буде воно настільки зачіпати, скажімо, погляди тих людей, які хочуть святкувати 8 березня, але це можна робити 9 березня і присурочити це великому українцю Тарасу Григоровичу Шевченку. Я думаю, що воно би було таке компромісне, і воно би задовільнило всі сторони. Ще одне питання стосовно ефективності праці. Від чого воно залежить, ми також частково проговорили, які є важливі фактори. Але водночас зараз дискусійне питання стосовно 4-денного робочого тижня. Питання стоїть в Бельгії, в Іспанії,
Данії, в Ісландії. В Ісландії був проведений експеримент, який тривав з 2015 по 2019 рік. І вони зафіксували про те, що при зменшенні робочих днів до 4 і не зменшенні при цьому зарплати, ефективність не втрачається. Тобто люди працюють ефективно і для економіки втрати немає. Єдиний момент – то, що збільшується робочий день до 9 годин. Хотіла дізнатися думки вас, як експертів, чи є такий варіант для України прийнятним, чи може він бути також ефективним і адаптованим? Ну, з приводу ефективності, продуктивності праці, я в свій час розпочинав свою роботу економістом в колгоспі в радянські часи, і я пригадую, що на 3000 гектарів землі в нас працювало близько 350 чоловік. Сьогодні фермер, який має 3000 гектарів землі, в нього працює чоловік 50. Продуктивність праці широкозахватні, багатоопераційні апарати, трактори працюють, і вже не потребується стільки людей, механізаторів для цієї роботи. Один виконує роботу, яку колись виконували 7. І якщо такі методи механізації, автоматизації, вдосконалення технологічних процесів будуть задіяні, зрозуміло, що можна вивільняти людей, можна, але для того, щоб їх задіяти в роботу, можна робити змінний графік роботи. Пів тижня працює одна людина, пів тижня інша людина. А скажімо, у нас буде йти процес, коли вже будуть виконувати роботизація роботи, коли кажуть, будуть роботи працювати замість людини, то людина що має робити? Ефективно проводити відпочинок. Правильно, ефективно проводити відпочинок. Тому треба за ту ж саму чи за меншу кількість затраченого часу виготовляти більше продукції, отримувати більше доданої вартості. Дякую, пане Олеже, ваша думка. Тут питання дуже цікаве, через те, що ми досліджували це питання, що як будуть появлятися нові професії, що робити з тим, коли будуть вивільняти з інші. Якщо подивитись в ретроспективі, то ми бачимо, що багато професій зникли, які були, натомість стали там більш кращі машини, як казав вже пан Андрій, там 7 колгоспників заміняє один трактор, але тим не менше вони десь працюють. Тобто це не відбувається в один момент. Так що сьогодні робота нова появилась, стара щезла. Це еволюційний спосіб, люди мають час до цього адаптуватись, пристосуватись, але як будуть роботи виконувати роботу за людей, то люди будуть виконувати роботу для роботів. Будуть там психіатри, психологи для роботів, будуть там люди, які будуть операторами, які будуть слідкувати за тим, що можливо, так, ефективність робота буде вища, точність краща, буде там, наприклад, краща якість того продукту, який буде він виконувати. Ми зараз бачимо це також по роботизованих лініях, які використовуються на виробництві. Вони більш точніші, потужніші, швидші, ефективніші, але за ними також треба багато людей, які це все налагоджують. Ми, можливо, не бачимо цієї праці. То, що ви кажете, дослідження Бельгії, якщо не помиляюсь, Норвегія, досліджувала і Фінляндія, Іспанія, так, Ісландія, там дуже багато питань, які були пов'язані з 15-19 роком. Період ковіду і пандемії дуже все змінив. Насправді, ми зараз дуже маємо багато роботи віддаленої, яку ми виконуємо в той період часу, коли ми, по суті, не на роботі. Скажімо, ми виконуємо її вдома. Дуже багато фірмів зараз говорять про те, що скасували відрядження, бо не потрібно, можна по Zoom вирішити багато питань. Так. Багато скасовано офісів великих компаній, переходять в менші офіси для того, щоб не використовувати простір, бо їм вигідніше, коли людина працює вдома, це економічно вигідніше, менше платити оренди, не треба платити за світло, за воду, їм вигідніше додати чуть-чуть заробітної плати людям, які будуть працювати вдома. Так, питання ефективності. Ми не привикли працювати вдома. І тут, якщо я сижу вдома за комп'ютером, що роблю? Збоку підбігла в той час дитина, що запитала. Я знаю, що холодильник вдома відкритий, можна збігати, перекусити. Моя ефективність роботи ніби просідає. Але я можу працювати в той період, коли мені комфортно. Я, наприклад, люблю працювати вечором. Чи ввечері, коли нікого немає, коли тихіше. З іншого боку, ми говоримо про те, що ефективність багато фірм зараз каже, що ви можете приходити на фірму, на офіс, записуєтесь коли і будете працювати для того, щоб відчути це. Але тут питання іншого. Психологи зараз дуже б'ють на сполох про те, що втрачається дух команди, втрачається дух того колективного бачення, відчуття плеча. Люди віддаляються один від одного, коли вони працюють за межами офісу. Немає соціалізації. Як вона відбувалася раніше. Йде вже ізоляція. Це важливо, але ми вже мусимо переходити до підсумків, до останнього четвертого раунду.
тут є можливість буквально по кілька слів сказати того, що ще не було проговорено, зробити висновок найсильніших аргументів, які ви почули один від одного, можливо, якимось чином десь сьогодні змінилася ваша думка, і підсумувати для наших глядачів, то все-таки як оптимально, як краще. Ще раз стверджую про те, що робочий час і час відпочинку, які визначені законодавством, вони є оптимальними, вони є продуманими. Тут враховані всі аспекти справи, в тому числі і медичні показники, тому що людина повинна мати час на відпочинок, аби відтворити свою робочу силу, відтворити свою працездатність. Дякую. Пане Олеже. Я вважаю, що все ж таки найсильніший аргумент, який був, що кількість вихідних днів повинна дорівнювати рівню ефективності роботи. Тобто ми можемо збільшувати вихідні дні за умови, якщо ми будемо мати високу продуктивність праці, високий KPI, високу віддачу від праці, і ми будемо мати так звану інтелектуальну працю. Тобто якщо ми будемо мати високу додану вартість в продукті, який ми створюємо, це дасть нам можливість збільшити кількість вихідних. Зараз, на жаль, ми не маємо такої розкоші, тому ми повинні притримуватись того балансу, який закладений в законах про працю, який закладений в економічному ефекті від тої кількості робочого часу і робочої сили, яка затрачається в рік, щоб отримати максимально доходи до бюджету, і держава могла виконувати повноцінно свої функції. Я вам дякую. Дякую за участь у дебатах. Нагадаю, що сьогодні учасниками був Олег Луцишин, кандидат економічних наук, доцент Західноукраїнського національного університету, та Андрій Присяжний, голова Тернопільської обласної ради профспілок. Вам також дякую за те, що долучилися до розмови. Ми зустрінемося з вами на Суспільному традиційно. До побачення. Дякую.